На Рахівщині 2022 року в ході осінніх робіт по благоустрою зафарбували історичний напис на латині на географічному знаку центру Європи. За 10 місяців після демонтування напису Рахівська територіальна громада його відновила. Був зроблено якийсь такий крок, що заштукатурили, не відновили, як має бути, навіть не знаємо, які особи, але оскільки пам'ятка знаходиться на території нашої територіальної громади, міська рада відповідно відреагувала на це, була домовленість спочатку з одним реставратором, який мав би це діло зробити, але відмовився з певних причин. Роботи із реставрації пам'ятки взяв на себе студент Львівської політехніки Володимир Козурак. Щоб відновити напис 1887 року, студент-магістр Львівської політехніки зняв 5-8 шарів цементу, штукатурки, клею та фарби. За словами реставратора, пам'ятник був двічі тинькований, вперше у середині 20-го століття, вдруге минулого року. Не думаю, що таке оновлення коштувало дуже багато. І, скажімо так, ця стела, яка із металу, вона виглядає більш, ну, скажімо так, не так естетично. А те, що зроблено свіже, воно й видно, що воно свіже. І це повага до самих себе. Тобто, якщо не звертати взагалі уваги на такі речі, то воно і буде виглядати, як оцей металічний, скажімо, знак, ну, убого. Я за таке оновлення. Пам'ятка відновлена в такому виді, яка вона була до того, чи кращому, тому що потребувала була якогось такого невеличкого поточного ремонту. Проведено відновлювання роботи повністю, і на даний момент турист вже може відновлено цей надпис, який був на латині. Турист вже багато, бачу, туристів фотографується і, кажемо так, розуміє, де він і що воно означає. Також замінена табличка на пам'ятку, яка була ще радянських часів, відповідно до даного чинного законодавства, що це є пам'ятка науки, історії, техніки науки історії України на території громади міста Рахово. Потрібно пам'ятати свою історію, і потрібно не забувати. Навіть в такий нелегкий час, звісно, потрібно виділяти кошти на захисників, на оборону, але якщо ми не будемо пам'ятати свою історію, то нас не буде в майбутньому. Тепер на встановленому знаку знову видно напис латиною. Це постійне, точне, вічне місце, визначене спеціальним апаратом, виготовленим в Австро-Угорщині в європейській системі широт і довгот, в 1887 році. Також у громаді проводять роботи з підготовки та реконструкції інших пам'яток архітектури. Вже підготували кошторисні документації до реставрації та реконструкції інших об'єктів культурної спадщини регіону. Громада самотужки в межах, щоб без порушень провела такі роботи, без зберегти пам'ятку. А тепер будемо працювати, щоб утримувати їх в належному стані, відповідно, і не допустити руйнації чогось більшого. Це пам'ятка архітектури національного значення і тримається вона в тому виді, якому вона була до того. Кожен пам'ятник нашої країни треба такими великими буквами писати. І всі пам'ятки обов'язково треба зберегти, відбудувати і миру всім перемоги. Пам'ятки історії відіграють важливу роль у збереженні історичної пам'яті народу. Тому їх необхідно зберігати і охороняти від руйнування. Вони є містком між минулим народу і його майбутнім.